На Рівненщині розшукують чоловіка, причетного до жорстокого вбивства. Нагадаємо, днями у Костополі у вигрібній ямі на території приватного господарства знайшли тіло з ознаками насильницької смерті. Вже відомо, що загиблий – кримінальний авторитет ЦАП. Він більшу частину свого життя відсидів за ґратами. За висновком експертизи, чоловіка перед смертю жорстоко побили. Те, що нам відомо, що конфлікт виник в вказаному помешканні, почався на ґрунті розпивання спиртних напоїв між громадянином Василем та підозрюваним вже на даний час Ліщинським Сергієм Петровичем. Конфлікт з будинку переріс на вулицю, де він наносив йому тілесні ушкодження в область голови та в різні частини тіла. Від отриманих тілесних сукупностей і з всіма тілесних ушкоджень громадянин Василь загинув на місці події. Вбивця, щоб приховати злочин, скинув труп у вигрібну яму. Там його і знайшли оперативники. Загиблому було 58 років, половину з яких він відсидів у в'язниці за різноманітні злочини. Поліція розслідує справу за статтею «Навмисне вбивство». Ім'я підозрюваного слідству вже відоме. Це Ліщинський Сергій Петрович, 1979 року народження, житель міста Костопіль. Його зріст 175-180 сантиметрів, повної статури, має коротке волосся. Якщо вам щось відомо про місце знаходження цього чоловіка, правоохоронці просять повідомити до поліції. Конфіденційність гарантують.